Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі ChuChuTV. Сьогодні у нас цікавий огляд ось такої робочої машини Крісі CS30 після багатьох моїх модифікацій. Я його вже підготовив і він відправиться своєму новому власнику. Але перед тим як я його відправлю, хочу показати вам деякі нюанси, які були зроблені і які вам однозначно рекомендую зробити. Так що сідайте зручніше, поїхали. Даний принтер мене зацікавив тим, що його ціна була майже така ж сама, як і у всім відомого Ендера 3. Але якщо ви вже помітили, даний принтер є трохи більшим, ніж Ендер. У нього є дві стійки, повністю нормальний повноцінний портал, також у нього є гарна основа, досить непоганий стіл, і ви вже помітили, він значно більший, аніж у Ендера. Також непогана електроніка МКС Robinana 1.2, яка використовується і на Сапфірах Плюс, і на Сапфірах Про, і на багатьох інших принтерах, тобто перевірена електроніка. Саме головне, що даний принтер у мене друкує вже більше 2 років. З ним ніяких проблем, в принципі, ніколи не було. Я його поступово модернізував, і ось така чудова машинка у мене вийшла. Ви вже бачите, що тут стоять ось такі кабель-канали по вісі Z, по вісі X, а по вісі Y, на жаль, немає кабель-каналу, бо його дуже важко розмістити. Не вистачає місця ні по ширині, ні по висоті. Але і звичайного кабелю там більш ніж достатньо. Також мені дуже сподобалось, що тут у нас є отака відокремлена ультрабаза. Адже друкував я дуже багато на ній. Тут більш-менш для такої області великої друки рівний стіл. Рама стола виконана на 6 роликах Open Wheels. Це дозволяє мати досить гарну стабільність столу, мінімум вібрацій. Корпус металевий, але досить непогано збитий. Квадратний отвір під спеціальну кнопочку. Це освітлення. Класно працює. Підсвічує добре нашу поверхню. І ось ми бачимо, друкує у нас набагато цікавіше, особливо вночі, коли ти встаєш. Також, друзі, ви, мабуть, помітили, що даний принтер працює досить тихо. Це пов'язано з тим, що я поставив сюди ось такі демпфери. Про них я вже робив якось огляд. Демпфери, вони непогано працюють, але ми маємо розуміти, що коли ви ставите демпфери, мотори починають трохи перегріватися. Тому обов'язково ставимо ще додаткові радіатори. Так, друзі, звісно, між 2 T8 валами можна було поставити просто ремінь синхронізації. Але він би перетягував би ці 2 T8 вала, додаткове навантаження створював для нашої механіки, а це нам зовсім не потрібно. Тому краще поставити окремо кожну вісь і на кожну вісь окремо кінцевик. Тоді у нас буде все незалежно працювати і найкраще працювати, стабільно працювати. Також був встановлений тримач бобіни. На відміну від заводського, він працює набагато цікавіше. Є ось такий спеціальний піджимний механізм, який піджимає бобіну, щоб вона самовільно не розкручувалася. Це дуже зручно, також всім рекомендую зробити. Заводський подаючий механізм МК-8 я зняв. Він зовсім тут не потрібний. І поставив всім відомий NF-винт від компанії Melo. Це дуже перевірений, гарний директ. Він мене виручає постійно, працює з усіма видами філаменту, це у нас твердий пластик печ. До цього я друкував ним надгнучкими ТПУ-80A від монофіламента і друкує він просто супер. До речі, ви, мабуть, помітили, що я замінив ось таку турбінку 40х10, поставив новий обдув. Так, він односторонній, але працює просто чудово. Практика друку на цьому принтері показала, що це одне із найкращих рішень. На жаль, не можна поставити з іншого боку другий обдув, просто не вистачає місця. Але і цього більш ніж достатньо, щоб отримувати ось такий непоганий, на мій погляд, результат. Давайте спробую його зняти. Так робити не бажано. Ось така цікава деталька у нас вийшла. Ніякого перегріву нема, обдув справляється чудово. Пластик печ. Заводські ролики Open Wheels працюють, в принципі, непогано. Але по вісі X я вирішив їх замінити на перевірені часом полікарбонатні ролики від Сергія. Це виробник в Україні, всім рекомендую, в нього є свій сайт, обов'язково зайдіть. Ролики за 2 роки
навіть не пошкрябалися, не продавилися. В нього, до речі, вийшли 2.0 версія, такі ролики. Їх буду обов'язково тестувати. Постараюсь найближчим часом. Вони набагато навіть цікавіші, аніж ось ці. Зараз я зроблю те, чого не слід ніколи робити. Я просто в процесі друку його переверну. Це я зробив для того, щоб вам показати, як всередині у мене облаштовано. По-перше, я видалив сітку, щоб краще був обдув нашого блока живлення. Замінив вентилятор на більш тихий. Також поставив драйвера, окремий драйвер на другу вісь Z. Додав понижайку 25-96 LM для того, щоб зменшувати швидкість ось цього вентилятора турбінки. Ну і саме головне – це встановлення додаткового MOSFET на наш робочий стіл. Адже проблема в тому, що більшість цих плат не має нормальних радіаторів на MOSFET. І звісно, що навантаження від такої великої області друку дуже велике на ці MOSFET при нагріванні столу. Тому краще поставити додатковий ось такий класний MOSFET. Всім рекомендую, зробіть, хлопці, інакше ви можете просто втратити свою плату. Перевертаємо назад наш принтер. Всі ролики OpenBIOS я підкрутив, все налаштував так, що бачите, навіть при перевертанні нічого не збилося і все залишилося, як має бути. Але ще раз повторюсь, так не робіть. А на цьому, хлопці, з вами прощаюсь. Я дуже сподіваюся, що новий власник зацінить цей принтер. З вами був Макс, не забудьте підписатися на канал, поставити лайкос, до нових зустрічей і саме головне, бережіть себе і свою сім'ю. Всім добра!